Львів – моє місто. Люкс – моє радіо. У Львові винайшли газову лампу. Створили її у 1853 році аптекарі Ян Зех та Ігнатій Лукасевич, які працювали у аптеці Петра Міколяша під Золотою зіркою. Це та, що на Коперника, де тепер кав'ярня. Власник аптеки купив у дрогобицького підприємця центнер гірської смердючої нафти і доручив аптекарям дистилювати її до ступеня нафти, яку постачали з Італії і називали скельна олія. Після довгих тижнів лабораторії аптекарі таки виконали завдання. Вони не називали свій продукт газом. Казали, це нафта для освітлення. Перші досліди з газовими лампами закінчувалися вибухами в лабораторії. Допоміг бляхар Адам Братковський. Він вдосконалив винахід пристроєм регулювання гнота та скляною оболонкою. Лампа стала безпечнішою та працювала без кіптяви. 30 березня 1853-го у аптеці під Золотою зіркою вперше засвітила бляшана лампа на газі. Згодом лампу представили на міжнародній виставці в Мюнхені і відзначили винахід спеціальною грамотою. Тоді у Відні такими лампами освітили вокзал та шпиталь, після чого за ними закріпилася назва «Віденська лампа». Згодом у трохи зміненому вигляді лампу почали масово випускати в Америці і експортувати в Європу. Тоді газова лампа заповнила будинки звичайних людей і її почали називати «американська». Але ми то знаємо, вона наша, львівська. Львів – моє місто. Люкс – моє радіо.